Ветеринар Олександр Супруненко лікує тварин вже понад 15 років. Розповідає, з початком повномасштабної війни з'явилося багато покинутих. Перші тижні війни на тварин взагалі ніхто не звертав уваги. Була тільки одна велика проблема – це покидали своїх навіть дуже таких породних улюбленців, випускали на двір, і самі люди тікали від біди. І першим завданням, що я робив декілька днів, це збирав цих тварин і дарував людям тих, які залишилися в місті, в селах. Був період, коли Олександр працював майже цілодобово, бо багато ветеринарів виїхали, клініки не працювали, а тварин, які потребували допомоги, менше не ставало. Приїжджали на консультації, огляд та лікування з різних населених пунктів. Також вже 8-й місяць поспіль вільнянський ветеринар безоплатно допомагає військовим з тваринами. Приймає їх не лише в себе стаціонарно, а й виїжджає на позиції. Деколи хлопці не можуть виїхати, вони знаходяться в своїх місцях дислокації, там, де більш-менш безпечніше. Я виїжджаю до них, проводжу ці маніпуляції, лікую в полі. Те, що називається, тобто польова така ветеринарна медицина, вони допомагають, вони нічого не бояться, ми разом ставимо крапельниці, разом лікуємо, тобто допомагають їхні лікарі, фельдшери, санітари, ті, що лікують самих військових, вони допомагають, бо деколи приїжджаєш на місце лікування до тварини і якогось немає препарату, то я знаю замінники людських, з гуманної медицини препаратів, які допоможуть тварині, і тому, а в них в аптечці завжди це є. Себе гарно клінічно почуває, носик в нас вологий, ну, любимо, як завжди, перчаточки. Ось так, да, да. Котів не менше, чим собак. До мене приїжджали із декоративними кроликами, із морськими свинками, приїжджали із хомяками, приїжджали з їжаками, з такими тваринами, черепахами приїжджали. Все, що покинули люди, вони підбирали. Я виїжджав до кіз, до свиней, туди, на першу лінію, де люди покинули, але теж там тварини хворіли. За час повномасштабної війни Олександр зрозумів, що його допомога дуже необхідна, і він саме там, де має бути. Маргарита Галіч, Суспільне, новини, Запоріжжя. Він вже повністю довіряє мені, молодець.